Вітаю в прямому ефірі новини. В цій студії разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. Сьогодні у випуску 45 нових випадків COVID-19 на Вінниччині. За останню добу одна людина померла. Купатися заборонено. Вода на вінницьких пляжах не відповідає санітарним нормам. У Вінниці почали навчати асистентів для дітей з інвалідністю. Запобіжний захід сьогодні обирали водійці ВАЗу, яка сіла за кермо на підпитку і травмувала 4 дітей. Засідання проходило у Вінницькому міському суді. Прокурорка Ольга Жданова клопотала про цілодобовий домашній арешт. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, за відсутності належних водійських прав, вмінь та навиків, здійснила керування автомобілем. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди 4 неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеню. 3 із них – легкі тілесні ушкодження та в однієї дитини тяжкі тілесні ушкодження, які зараз перебуває на стаціонарному лікуванні в Вінницькій обласній лікарні, переніс тяжку операцію, в нього перелом основи черепа. Свою провину підозрювана визнає. Її захисник просив про нічний домашній арешт, аби та мала змогу заробити гроші на лікування травмованих дітей. Свою вину визнаю повністю, дуже каюсь. Я не думала, що так вийде. Ні за що в світі. Все, що потрібно, я все буду робити. Її родина за час, поки перебувала вона в місцях ізоляції, всіма можливими зусиллями намагалась допомогти потерпілим, відшкодували всі поточні витрати і готуються відшкодовувати надалі. В зв'язку з цим виникає певна потреба її функціонувати, займатися збором коштів для відшкодування збитків. Тому я вважаю, що домашній арешт в темну пору доби буде достатній та доцільний, так як в неї є 2 неповнолітніх дітей, так і буде намагатися усувати наслідки своїх діянь. У цьому клопотанні суддя відмовив. На час досудового розслідування підозрювана перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Клопотання слідчого задовільнити. Стосувати до підозрюваного запобіжний заходу вводити цілодобового домашнього арешту за адресою Вінницька область, Калинівський район, село Слобід, роком на 2 місяці, тобто до 16 серпня 2020 року, в межах строку досудового розслідування. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Вінницького апеляційного суду протягом 5 днів з дня оголошення, однак оскарження ухвали не зупиняє її виконання. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася 15 червня близько 10 вечора у селі Слобідка Калинівського району. Здаючи назад, 32-річна водійка наїхала на 4 дітей, які гралися на сусідському подвір'ї. Їх шпиталізували до дитячої обласної лікарні, найстаршому хлопчику 8 років. Як розповіла Суспільному речниця поліції області Анна Олійник, попередньо встановлено, що у крові водійки вміст алкоголю перевищував допустиму норму у 5 разів. В області за добу 45 нових випадків COVID-19. Фахівцями обласного лабораторного центру досліджено 445 зразків. Серед тих, у кого коронавірус, виявили 11 людей із Крижопільського району. Про це Суспільному розповіла головна державна санітарна лікарка області Валентина Зайцева. У Джугастрі Крижопільського району водою із працівників сільської ради 30 чоловік на дні рождення гуляли. В результаті вже є 11 і не знаю ще скільки буде. І сьогодні ми відпрацьовуємо подальший контакт. Люди не розуміють одно, що захворюваність не падає, кількість ліжок зайнятих зростає. І чому от результат має? За минулу добу маємо і один летальний випадок. Від ускладнень, спричинених коронавірусом, помер 68-річний вінничанин. Всього ж померлих на тепер 24. З початку пандемії в області на COVID-19 захворіли 1500 людей, з них 915 вже одужали, продовжує хворіти 561 людина. Скільки і в яких районах ви наразі бачите на екрані. В Україні ж загалом новий антирекорд захворюваності на коронавірус – 758 інфікованих за добу. Це на 92 людини більше, ніж днем раніше. Рекордно зросла і смертність. Померла 31 людина, ще 415 одужало. Скільки, за офіційними даними, людей хворіє і в яких регіонах, бачите на цій карті. Найбільше інфікованих у Чернівецькій області, на другому місці Київ, на третьому Львівщина. Від початку пандемії заразилося понад 33 тисячі людей.
Адаптивний карантин в Україні продовжать до 31 липня через те, що нових випадків інфікування з кожним днем стає більше. Про це на засіданні уряду сказав прем'єр Денис Шмигаль. Посилювати карантин і запроваджувати більше обмежень будуть у тих регіонах, де зростатиме число інфікованих. Ми чітко зафіксуємо ті заборони, які діють впродовж карантину. Наприклад, вимога ходити в масці в приміщеннях або обмеження щодо кількості пасажирів у транспорті. Тому звертаюсь до міських голів, випустіть максимальну кількість громадського транспорту на маршрути. За необхідності розробіть нові маршрути. І до інших подій. Вода на вінницьких пляжах не відповідає санітарним нормам. Про це Суспільному розповіла фахівчиня Держпродспоживслужби міста Людмила Крутікова. Тиждень тому було відібрано зразки на трьох пляжах – Хімік, Центральний та Гонти. Дослідження показали перевищення лактопозитивних та кишкових паличок. Лактозопозитивних кишкових паличок при нормі не більше 5 тисяч в одному літрі води. Їх міст становив на пляжі Гонти 24 тисячі, на пляжі Хімік 46 тисяч і на пляжі Центральному 9300. На пляжі Хімік виявлено підвищений вміст кишкової палички. Таке мікробне забруднення річки, каже Крутікова, через те, що водойма не встигає самоочиститись. Наступне дослідження Держпродспоживслужба проведе всередині липня. Поки ж просять не купатись у вінницьких водоймах. Тим більше, що через карантин пляжі офіційно і досі закриті. В разі купання вода може потрапляти в ротову порожнину, в шлунково-кишковий тракт, викликати симптоми гастроентероколіту, які проявляються в болі в області живота, температура може підвищена. На Вінниччині розпочався сезон білих грибів, маремух та сироїжок. Торгувати ними на привокзальному почали з понеділка, розповів Суспільному адміністратор ринку Олександр Комісарчук. Скільки сьогодні просять за кілограм лісових грибів і чи є випадки отруєння ними у місті, Юля Вознюк зараз розкаже. Настоящий білий гриб. Це польський, це маремушка. О, і польський якийсь. По чому ці? Ці 130, ці 80, маремушка 40. Продавчиня Олена Луценко каже, ці гриби до Вінниці привезла з Тиюрівського району. Додає, гриби збирає з 5 років. Знає свої місця, їх показала лише своїм дітям. Для неї, розповідає, зараз це єдиний заробіток. Гриби, скільки я з дітства, на одному тому самому лісі, в тому лісі збираєш, де батьки завели, там і збираєш. І так я завела своїх дітей і своїх внучків. Пів п'ятого ранку вже повинна в лісі бути, вісім виходь, бо далі нема що робити. Просто людей багато набігає і ти тіряєшся трошки. Вінничанин Анатолій Ткаченко каже, ціни на гриби кусаються, але купує, бо розуміє, що зібрати їх непросто. Жінка ходила по лісу, десь там когось збирала. От що ж вона, ну, принесла, хоче торгувати. То що ж вона? По 20 гривень віддасть. А це продавчиня Світлана. Каже, сезон білих грибів лише розпочався. Цьогоріч із запізненням, торік у цю пору їх було значно більше. Як намальовані, дивіться, ось ще покажу. Отакі грибочки ростуть у нас на Вінниччині. Додає, через дощі гриби псуються. За кілограм білих просить 150 гривень. Білий гриб, бачите, який він гарний. Надо був, щоб чистий, непоїдений. Це майський гриб називається. Щоб були свіженькі, хороші. На 10 ранку на привокзальному гриби, які назбирали самотужки, реалізовували 4 продавці. За словами адміністратора ринку Олександра Комісарчука, торгувати грибами на привокзальному розпочали 2 дні тому. Грибників, каже, небагато. Додає, ті обов'язково мають отримати дозвіл із лабораторії. Вони йдуть в лабораторію, зразу перевіряють. І тільки при наявності цього беточка вони собі торгують. Зараз грибів на базарі небагато. Пенсіонер Григорій Костюк каже, більше любить лісові гриби, а не штучно вирощені. Отруїтися не боїться, бо, додає, розбирається в них і вміє готувати. Потрібно знати, які це гриби. От. Якщо не знаєш гриб, то краще його не брати і не жарити, і не їсти. Я кажу, моя бабушка говорила, все полезно, що в рот полезло. Ну, треба вибирати правильно гриби. За словами фахівчині Держпродспоживслужби Вінниці Оксани Журавльової, поки випадків отруєнь грибами у місті зафіксовано не було. Та все ж застерігає, якщо у продавця немає на руках лабораторного висновку, такі гриби краще не купувати. Листи направляємо до керівництва ринків з застереженням того, що на території ринків проводиться реалізація дикорослих грибів лише за наявністю експертних висновків ветеринарно-санітарної експертизи. Умовно пригодні або неістівні гриби до реалізації не допускаються.
Наша героїня Олена Луценко по завершенні сезону грибів каже, ходитиме до лісу по ягоди. Місця, де їх збирати, теж знає. Там сонечка почнеться, там ще щось вже. Мусиш десь крутитися. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. У Вінниці навчають асистентів з особливими потребами. Для дітей з особливими потребами проходять курси на базі міського центру соціально-психологічної реабілітації «Гармонія». Про це Суспільному розповіла ідейниця навчань Олеся Самойленко. Додає, навчання двотижневі і перше в Україні. Хто став слухачами та чому вчитимуть, Наталя Колодій розпитувала. Яна Мазур сама виховує доньку Діану. Дівчинці за місяць виповниться 10 років. Діана має генетичне захворювання, тож з дитинства пересувається на візку. Аби соціалізувати дитину, Яна розповідає, до Вінниці переїхали з Тульчинського району. Тут винаймають житло. На рік я повернулася додому, побачила, що умови там не створені для таких діток, і мусила переїхати назад до Вінниці, щоб дитина була соціально активно. Яна – одна з учасниць курсів, де навчають бути асистентами дітей з інвалідністю. Додає, за три дні навчань дізналася чимало нового. Ці курси були б корисні, а взагалі для всіх людей, тому що ми стикаємося з людьми, які не бачать чи не чують і в транспорті, і в магазинах. Ми не вміємо себе вести і не знаємо, і навіть, може, і хотіли б якось допомогти, та не знаємо як. Навчання асистентів дитини з особливими потребами зорганізували представники Української спілки осіб з інвалідністю. Її очільниця Олеся Самойленко розповідає, в пілотному проєкті беруть участь 13 людей. Протягом 2 тижнів їх навчатимуть супроводжувати дітей з різними захворюваннями, допомагати під час навчання у школі. Світлана Заборовська учасників вчить жестовій мові. Мити руки. Каже, аби пізнати основи жестової мови, необхідно 20 занять. Поруч нас дуже багато глухих людей, які потребують цієї послуги і допомоги іменно в жестовій мові. І тому зараз дуже високий відсоток людей, які бажають, хочуть навчатися жестовій мові. А Олеся Самойленко веде курс альтернативної комунікації, вчить розуміти бажання невербальних дітей. Ти хочеш побігати, погуляти, погратися, що ти хочеш? На жаль, в нас в Україні, коли бачать негативну поведінку дитини, там, наприклад, дитина кричить, б'ється, кусається, відразу списують це на якісь медичні проблеми і призначають лікування у вигляді там основних нейролептиків. А насправді дитина не вміє комунікувати, вона не може висловити іншим способом свої бажання. Наприклад, вона не може елементарно сказати, що я хочу пити. Самойленко додає, послуги асистента дитини з інвалідністю в Україні будуть оплачуватися державою. Наша пілот на групі в більшості це батьки дітей якраз з інвалідністю, які наразі по факту сидять під дверима класу, так, і, наприклад, в зв'язку з цим не можуть іти працювати, так, але можуть бачити себе в розвитку в цьому напрямку. І якраз посада асистента дитини, вона зможе допомогти також людям реалізовуватися в цьому напрямку. Я фактично асистент дитини вже 3 роки, бо дитина перейшла в 4-й клас, я 3 роки біля неї. Але зарплату я за це не отримую. А тепер мені буде трохи легше фінансово. Ольга Сич за фахом економіст. Жінка має 3 дітей. Додає, прийшла на курси, бо хоче допомагати дітям з інвалідністю. В мене немає страху перед цими дітьми. Я їх люблю, коли я відношусь до дитини, як до своєї дитини. І тоді починаєш відчувати, тоді є мотивація, щоб навчитися і дійсно допомогти. У рамках проєкту, окрім теорії, заплановані і практичні заняття. За словами Олесі Самойленко, розпочнуться вони на початку навчального року. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. І наразі це вся інформація. Нагадаю, в цій студії працювала разом зі мною сурдоперекладач Марина Нікітіна. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.